У студії з новинами ведучий Олександр Курта. Вітаю. Шістьох людей, яких затримали правоохоронці у ромському таборі в Ужгороді, відпустили. Про це розповів керівник громадської організації «Об'єднання ромів Ужгорода» Мирослав Горват. За його словами, у середу у мікрорайоні Радвинка правоохоронці провели обшуки. Речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Мензулич-Іванова розповіла, зробили це під час розслідувань за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Серед останніх – розбійний напад, вчинений групою осіб. Детальніше про це далі у сюжеті Руслани Гостюк. Тягнули із цієї рами, і все було так, бо із рамою. Ірина Аміт показує вхідні двері свого помешкання на вулиці Тельмана. Ми спали, ми б постукали, я б відкрила їм, та відчулася бояти, я вже нічого не роблю, мій чоловік не робить нич. І вони відкрили двері, і всі гуртом, всі у масках, всі нас наповно, кажуть, ви вже мали проявити бумагу, ні, що общу. Вони раз не казали нич, а вже на кінці, коли вже все порозкидували, туди мені бумагу. На нашому мені бумагу, я не знаю, що так. Як проводили обшуки, бачив Радим Янушович. 5.15, 5.20, вони заїхали туди. Але це було даже воєнні машини. Це як будто б війна була чи що. Ходили слідчі, але по якому поводу вони просто не об'ясняли, що, по чому, навіщо і тому подібне. Тобто люди питали, да, ми розуміємо, це ваша робота, ну, це ваші обов'язки, але навіщо? Ну, майже якась причина бути. За словами керівника громадської організації «Об'єднання ромів Ужгорода» Мирослава Горвата, правоохоронці затримали 6 людей. Зараз їх відпустили. Після того я відвідав міськвідділ, звичайно, була нормальна розмова. Сказали, що вони працюють по цьому розбою, який відбувався напередодні. Ми мало знаємо, ми не маємо інформації по тому розбою, хто це був, коли це був, чому якраз виявили, що це ром був. Тому що, ну, зазвичай ми бачимо, що якщо десь украли або щось відбулося, винуваті роми. Ми мало інформації маємо. Ми бачимо те, що відбувалося вчора. Речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Мензулич-Іванова каже, правоохоронці проводили обшуки в одному із мікрорайонів Ужгорода за рішенням суду. Під час обшуків було вилучено речові докази, важливі речові докази у справах, які стосуються тяжких та особливо тяжких злочинів. Дії були проведені згідно санкції суду. Відповідно, йде мова про те, що вони були цілком законними. Хочемо наголосити, що дане відпрацювання в той же час покликане здійснити таку позитивну дію, як урегулювання криміногенної ситуації в місті та, власне, забезпечення громадського порядку. Через які саме злочини правоохоронці проводили обшуки, Інеса Мензулич-Іванова наразі не повідомляє. Триває слідство. Руслана Гостюк, Іван Шимко, Остап Попович. Новини на Суспільному. На зрізах дерев малює Ужгородка Тетяна Маркович. За її словами, над одним малюнком вона працює впродовж 2 днів. Всі зображення пов'язані із тематикою Закарпатського краю. З художницею поспілкувалася Діана Фуско. Тетяна Маркович розповідає, як почала писати на дереві. Перед Новим роком я почала малювати малюнки на зрізі дерева, на іграшки на ялинку. Я так тим захопилася, що вже коли закінчилися ці свята, я вже не мала що робити, а я хотіла далі малювати. І я собі придумала, а чому б я не намалювала от на таких от підставочках, мольбертиках декоративних, отакі от як сувенірчики, можна так сказати. Жінка малює майже 30 років, показує одні з перших своїх робіт. Ну, оце от були такі мої перші малюнки, котрі я дуже ними, ну, дорожу ними, прямо так вони мені подобаються. Оце була програма такий срібний дзвіночок, це початкова заставочка така. Обикновенно робиться малюнок на олівцем, потім гуаш я малювала, потім із пером обводила, із тушю. Тетяна Маркович працювала на закарпатському телебаченні головною художницею. За 30 років створила більше 1000 виробів. Білу тарілку чимось украсити, колись давно, ще будучи, коли я працювала на телебаченні, і я попробувала малювати олійними фарбами, почала з маків. Ось тим, що почала з маків, потім далі пішли в мене соняшники, далі барвінок, другі тарілки. Ну, це не всі тарілки, які я малювала, в мене ще були вони, але я просто їх тут повісила як на пам'ятку для себе. Діана Фуско, Остап Попович. Новини на Суспільному. Наразі це всі новини. Наступний випуск дивіться о 13:30.